Дня. Мене звати Михайло. Тема доповіді Dictionary. Ну, основна якби, суть в тому, що я хотів найбільше розібратися, що нового з'явилося в Python Dictionary 3.6. Якщо хто чув, там нова імплементація, яка дозволяє, по-перше, зменшити об'єм пам'яті, який використовується, і по-друге, вони зберігають порядок. Я якби знаходив презентації, як це реалізовано в старіших версіях, ну і цікаво було розібратися, як це працює в новій версії. Тому, власне, таке от порівняння буде старої версії і нової, власне, як вони працюють і тому подібне. Трохи про те, як дікшенері використовуються, розповім. Потім, як це було імплементовано в старіших версіях. Трохи про операції, як це відбувається, як це представлено в пам'яті і тому подібне. І потім нову імплементацію і які там вона ще відкриває можливості для оптимізації. Отже, чому, власне, дікшенері? Чому всі так хвилюються питанням того, наскільки швидко працює дікшенері? Просто ну, там купа оптимізацій і тому подібного, і всі в основному працюють на дікшенері. А ну, проста причина в тому, що дікшенері, вони всюди, вони дуже інтенсивно використовуються в Python. Тобто globals, built-ins, класи, інстанси класів і тому подібне. Як говорилося, майже всюди, де ви в Python ставите крапочку, ну, окрім дробних чисел, то, вважай, там частіше за все відбувається dict lookup. Тому ну, дуже інтенсивно використовуються dictionary в Python. Був іще такий приклад, продемонстрований в одній із презентацій. Там в C-шному коді просто в функцію PyDictNew додали, ну, щоб друкувалося кожен раз, коли вона викликається, друкувався один пустий рядочок. І відповідно, порахували, скільки в програмі Hello World створюється словників. Як виявилось, їх там 1600 чимось створюється. Тобто в самій програмі, ну, код print hello world, там, ну, ніде dictionary не фігурує, але, скажімо так, internally воно там близько 1600 словників створюється. От приблизно така суть. Отже, почнемо із трохи старих імплементацій. Там найпростіше це імплементовано в версії 2.7, трошки там складніше, починаючи з 3.3, якщо не помиляюсь. Ну, я буду там обговорювати нюанси, які там є. Отже, ось таким чином представлена структура дікшенері в Python 2.7. Ну, в 2.7 там воно реально дуже просто представлено. Тобто, PyDict Entry – це така структура, ну, вважайте, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось приблизно так воно виглядає в пам'яті. Тобто, PyDict Entry – це от приблизно такий от один рядок із цієї таблиці. А сам об'єкт Dictionary, він ще зберігає кількість використаних рядків, кількість заповнених рядків, там є різниця, скажімо так. Ну, але про це трошки далі. Зазвичай, коли створюється словник, він розрахований на 8 елементів, тобто така от приблизно табличка, власне, і створюється, коли створюється новий словник. Власне, почнемо його заповнювати. Я вирішив заповнювати його, скажімо так, ключ – це буде струнний інструмент, а значення – це кількість струн. Отже, як він заповнюється? Ми беремо і обраховуємо хеш від ключа. Це якесь число, там зазвичай воно 32 біта займає на 32-бітній машині, 64, відповідно, на 64
розрядній машині. Потім ми беремо N молодших біт із цього хешу. Як, ну, скільки власне N? От, наприклад, якщо у нас створюється дікшенарі для початку з 8 елементів, до речі, розмір словника він є типу завжди ступінь двійки, тобто це 8 або 16, 32 і так далі. Відповідно, для словника з 8 елементів це 2 в третій ступені, відповідно, береться 3 молодших оцих біта. Потім ми йдемо в нашу таблицю за цим ось індексом. Ну, тут виходить число 2, грубо кажучи, і записуємо його туди. Власне, які властивості є у нашої хеш-функції? Вона повинна швидко розраховувати хеш, швидко його обраховувати. І ну, вона не гарантовано є криптостійкою, тобто тут більше, скажімо, упор робиться на швидкості обрахунку цього хешу. Так, можливі колізії, але вони розв'язуються. Я далі розкажу, як саме. Тому основна задача, яка ставиться, це швидко його обрахувати. Тому, якщо у вас є якісь кастомні класи, то відповідно треба писати функцію хеш, яка обчислювала б хеші дуже швидко, і щоб вона більш-менш рандомно перемішувала байти. Потім, ось як приблизно виглядає наш перший запис. Тобто ми обчислили хеш, взяли молодші 3 біта, це у нас вийшло число 2. І от по індексу 2 ми записуємо хеш, ключ і значення. Варто ще відмітити, що сама структура вона зберігає пойнтери. Тобто, скажімо, ще один рівень вкладеності, скажімо так. Тобто тут зберігається не сам об'єкт, а пойнтер на нього. Потім заповнюємо ще одне значення. І ось приблизно так виглядає заповнений словник. Ще варто відмітити, що словники можуть бути заповнені лише на 2/3. Тобто, якщо вони будуть, ну, це взагалі можна якби поміняти в коді, якщо ви кастомний білд Python збираєте, це можна поміняти, але тоді набагато більший шанс колізій. Тобто колізії набагато частіше будуть виникати, і відповідно воно працюватиме набагато повільніше. Тому заповненість на 2/3 вона є оптимальною. Якщо взагалі його повністю заповнювати, то ніхто не гарантуватиме, що ваш словник правильно буде працювати. Власне, колізії. Колізії – це така ситуація, коли по двом різним ключам може обчислитися однаковий хеш. Ну, це, скажімо, якщо добре написана функція хешування, то це не така вже й часта ситуація, але от саме оці молодші біти, які ми беремо, ну от, наприклад, для нашого простенького словника на 8 елементів, зловити 3 біти, які будуть тими ж самими для двох різних ключів, ну це не проблема. Тобто, і власне два елементи намагаються записатися в один і той самий рядок за тією ж самою адресою. Власне, і як це розв'язується в Python? Є там різні способи. В Python використовується пошук наступної вільної комірки, наступного вільного рядка, скажімо так. Але просто прибавляти до індекса одиницю і так, поки не знайдемо пустий рядок, це не зовсім хороша практика, тому що, як показує статистика, досить часто виникають ситуації, коли, якщо
наведу приклад. Хеш для інтеджера це є просто саме число, тобто хеш від числа трьох, там це і буде три. Тобто, якщо ми по порядку так от в якості ключів використовуємо інти, і ми їх по порядку записуємо, потім у нас виникає якесь значення, там не знаю, ми ключ за стрінгою записуємо. І так попалося, що воно випадає на самому початку нашого словника, то воно має всю таблицю обійти, аж поки не знайде пусту комірку. А це є, ну, не зовсім оптимально, це дуже поганий варіант. Тому просто плюс один – це погана практика. І в Python використовується таке рекурентне співвідношення. Тобто за цією формулою обчислюється наступний індекс. Ну, сам принцип такий, що як би це сказати, ця функція, ну, ця формула, вона гарантовано перебере всі значення, тобто і це у нас буде, наприклад, для 8 елементів це теж якби ступінь двійки, тобто тут буде 3. І відповідно воно перебере всі 8 елементів, тобто воно пройде всі 8 якби рядків цієї таблиці, але в рандомному порядку. Ну, не зовсім рандомному, але ну, розкиданому порядку. І щоб додати більше рандомності, ось Тім Пітерс вирішив, що наш хеш повинен також впливати на пошук вільної комірки, щоб ще більше рандомності додати. Це, скажімо так, друга частина цього алгоритму. В результаті це, ну, скажімо, індекси шукаються більш рандомно, але якщо у нас дуже поганий сценарій, ну, якщо таке все одно попадеться, то оцей наш хеш, він постійно зсувається там на 5. І рано чи пізно ми прийдемо до цієї от формули. Тобто, за другим сценарієм у нас можлива така ситуація, що у нас підбираються, ну, деякі індекси можуть попастися декілька разів. Але рано чи пізно ми прийдемо до ось цієї ж самої формули до першої частини, і вона гарантовано перебере всі елементи і обов'язково знайде пустий рядок. Отже, як виглядає запис з колізіями? Тобто ми беремо ось, намагаємося записати скрипку, обчислюємо хеш. Виявляється, що молодші біти вказують на ось цей ось рядок. Але тут уже міститься якесь значення. Відповідно, ми наступний рядок шукаємо, використовуючи приведений вище алгоритм. Йдемо сюди. Тут теж записане якесь значення. Знову обчислюємо наступний індекс, і ось ми знаходимо ось цей рядок. І записуємо його сюди. Тобто, як можна бачити, тут індекс із оцими молодшими бітами хешу вони не співпадають. Але ну, воно працює. Далі, ще один елемент. Ну, варто ще відмітити, що досить часто, коли виникають колізії, воно. Ну, статистично обраховується найчастіше за один прохід. Тобто, якщо є колізія, там є вже зайнятий рядок, то за наступний прохід воно найчастіше знаходить вільну комірку. Тому воно досить оптимально працює. Потім пошук елементів. Ну, пошук елементів приблизно так само працює. Тобто ми обраховуємо хеш від ключа, беремо молодші біти і порівнюємо хеш із, ну, беремо
заходимо по тому індексу, порівнюємо хеші. Якщо хеші не збігаються, то ми шукаємо далі. Якщо збігаються, то ми після того порівнюємо ключі. Це теж обов'язково, тому що, ну, як відомо, хеші від двох різних ключів можуть бути однаковими. Ну, може виникнути колізія. Що ще? Щось я ще хотів відмітити. Пошук елементів. Обраховуємо хеш, дивимося сюди. І, ну, тут простий варіант, тут одразу знаходиться по тому ж самому індексу наше значення. А, до речі, власне, для чого нам потрібні ці хеші, якщо в результаті ми все одно порівнюємо з ключами? Тобто порівняння по хешу, воно гарантовано нам може відсіяти неправильні значення. Тобто, якщо хеші збігаються, то може бути ще таке, що різні ключі. Але порівняння по ключам – це дуже дорога операція. Тобто, якщо у нас є якийсь кастомний клас, то у нас там має бути перевизначений магічний метод equals, тобто два підкреслення, EQ, два підкреслення. І, ну, витягнути треба цей метод, потім застосувати його. Ну, це дуже дорога операція в порівнянні з хешами. Тобто порівнювати хеші набагато швидше і набагато простіше. Отже, як ми знаходимо елементи, коли у нас виникають колізії? Тобто, так само, як ми його записували, у нас була колізія, так само знаходяться і елементи. Тобто, ми дивимося по індексу, там лежить якесь інше значення. Відповідно, ми за цим алгоритмом розв'язання колізій шукаємо наступний індекс і знаходимо, що наш елемент лежить ось тут. Потім, ще теж цікаво, як власне виникає key error. Якщо такого ключа в нашій таблиці немає, от ми знову обчислюємо хеш, беремо молодші біти, тут щось лежить. Шукаємо наступний індекс, і ми знаходимо, ну, воно так ітерується до того моменту, поки не знайде пусту комірку. Якщо знаходиться пуста комірка, то це значить, що такого елементу немає, і це значить key error. Видалення елементів. Суть в тому, що не можна просто видалити елемент, тому що, от, як ми бачили, ми шукали елемент по ключу майонез, а він вказував, ну, його якби молодші біти вказували на ось цей індекс. Якщо ми цей елемент видаляємо, то потім ми просто не зможемо доступитися до цього рядка. Тому просто так взяти і видалити елементи не можна. І тому вони помічаються як дамі. Тобто, ну, власне, в коді оголошений такий об'єкт дамі, і тут зберігається ссилка на цей елемент, ну, тобто pointer. Таким чином, якщо ми ось знову видаляємо майонез, ми обраховуємо знову ж таки хеш, дивимося тут дамі елемент, ну, типу не пусто, і знаходимо наступний елемент і видаляємо його. Потім, власне, що ж з'явилося в новій імплементації, як воно, власне, зберігає порядок ключових елементів, ну, порядок ключів, порядок значень, і як воно використовує менше пам'яті. Тому, що тут розділили, ну, виділили окремо індекси і окремо ключі і значення. Колонка із значеннями відділилася від всіх
всієї іншої частини, починаючи з версії 3.3, якщо не помиляюсь, там теж була така оптимізація, почали використовувати Split Table. Ну, але це, якщо буде цікаво, можливо, в кінці трохи розкажу. Це теж дозволяє економити пам'ять, тобто набір ключів і хешів зберігався окремо, а значення окремо, тобто, щоб для кожного об'єкту не зберігалися ті ж самі ключі і значення. Ну, але по суті, для нас це не так важливо. Ну, для наглядності воно ось так показано, так як воно, типу, прописано в самому коді. Отже, як я заповнював цю табличку? Тобто, ну, ті ж самі значення, які були в попередній табличці, от ми записуємо гітару, обраховуємо хеш, дивимося в цій таблиці індексів. Ну, тобто, ми додаємо хеш, ключ і значення. Воно у нас по нульовому індексу записано. Відповідно, в нашу таблицю індексів ми його і записуємо. Тобто, ось оці наші молодші біти, і ми сюди записуємо, що ключі і значення будуть доставатися із оцих от табличок по нульовому індексу. Тобто, коли ми шукаємо елемент, ну, наприклад, ту ж саму гітару ми знову шукаємо, ми дивимося по молодшим бітам від хешу, дивимося в оцю от колонку з індексами, і вона нам говорить, що ключі і значення лежать по нульовому індексу в табличці ключів і в табличці значень. Так само заповнюються наступні елементи. Тобто, ну, нібито принцип той самий, але, ну, скажімо так, не враховуючи оцю Split Table, якісь більш-менш значні зміни в дікшенарі відбувалися, здається, щось в 99-му чи на початку 2000-го року. Тому, ну, всього-то навсього там близько 17 років потребувалося для того, щоб знайти от, ну, прийти до такого от вигляду. І ще це дозволяє економити пам'ять таким чином, що, ну, там якось питання, ні? Чи хтось розмітився просто. Ладно. Це дозволяє нам зберігати от індекси, так само, як і було згадано раніше, на дві третини заповненими, а таблички з ключами і значеннями, ну, відповідно, на дві третини меншими. Тобто не потрібно оці зайві елементи зберігати і економія пам'яті таким чином. Потім іще, що ще варто відмітити? Воно зберігає порядок ключових, ну, якби ключів і значень. Тобто, в тому порядку, в якому ми їх додавали, в тому порядку, якщо ми будемо ітерувати, воно і буде, якби, видаватися нам. Тобто, якщо в попередніх імплементаціях, ну, порядок міг залежати від того, в якому порядку взагалі ключі додаються. Тобто, от якщо у нас отут була колізія, але ми спочатку оцей елемент додавали, а не ось цей, там, де цей приклад, то оце було б, оцей ключ був би тут, а гітара, відповідно, якщо після скрипки додавалася, вона, ну, в якомусь іншому місці була. Потім іще я не згадував за ресайзи. Тобто, якщо табличка ресайзиться, ось в такому випадку, там теж міняється порядок ключів. Тому раніше на порядок ключів взагалі ніяк не можна було розраховувати. В новій же імплементації, ну, якщо у нас відбувається ресайз, то ці значення просто в тому ж самому порядку і копіюються. А, ну, індекси точно так само, вони розріджуються, там менше колізій стає і тому подібне. Воно, як вже було сказано, використовує менше пам'яті. І, як показують бенчмарки, воно, ну, приблизно з такою ж самою швидкістю працює,
які стара імплементація. Ну, тобто там якісь бенчмарки трохи повільніше, якісь трохи швидше. І ще з такого цікавого, що мені було цікаво дізнатися, тут є така мініатюрна, ну зовсім мініатюрна мікрооптимізація. Якщо у нас видаляється елемент, який в оцій от табличці йде останній, то він не помічається як дамі, він реально видаляється, а ну, оце от значення в індексах, воно просто прибирається, тобто тут пустота залишається. Що теж, в принципі, дозволяє там, не знаю, на один елемент менше пам'яті використовувати. Потім іще в Python 3.6 був доданий, ну, імплементований і одобрений такий пропоузал, що до Dictionary додається такий, ну, така мітка. Типу, кожен раз, коли у нас відбуваються якісь зміни, тобто або видалення, або перезапис, або ну, щось таке, що змінює взагалі наш словник, то оця мітка, вона змінюється, ну, тобто там інкрементується. Власне, що це дає? Ну, ніби проста така зміна, але вона дає, скажімо так, величезне поле для оптимізації. От, наприклад, я цікавився, в 3.6 збиралися, але наскільки я пам'ятаю, так і не потрапив цей патч. Там Юрій Селіванов збирався оптимізувати виклик методів. Він написав патч, там додається два опкоди, там load метод і call метод, окрім load function і call function. І воно, скажімо так, ця оптимізація залежить від оцієї мітки. Що це дає? Ну, власне, якщо, ну, скажімо, dictionary lookup, вони відбуваються дуже часто. І якщо ми витягнули якусь властивість із, ну, ми витягнули, секунду, витягнули якесь значення, і щоб наступного разу не робити ще один dictionary lookup, ми можемо подивитися версію, ну, мітку оцю. Тобто, якщо наш dictionary не змінювався, то гарантовано, що те значення, яке ми витягнули раніше, воно не мінялося, тобто воно не було перезаписано. І, відповідно, ось такий приклад оптимізації. Якщо ми не будемо ось виносити оцей от метод, типу, якщо ми тут просто будемо писати l.append, то на кожній ітерації ось цього циклу у нас буде в цьому лісті робитися dict lookup, і ми кожен раз будемо витягувати ось цей метод. А таким чином, ну, враховуючи ось цей прийнятий патч, ну, або який буде прийнятий, скоріш за все, в 3.7, нам ось такого робити не треба буде. Тобто Python це вже зробить за нас. Ну, власне, у мене все. Є якісь запитання? А наскільки там оптимізовано по пам'яті зараз? Зараз, якщо там якась строка 10 байт, то вона буде займати там 50-60 байт в пам'яті реально. От є якась оптимізація в цьому плані? Власне, в плані самих строк, ну, там нічого не помінялося. Ну, тобто, як я говорив, тут зберігається пойнтер, ну, самі строки, по суті, не помінялися, але от оця частина таблиці, вона, ну, типу, менше. Нам не треба так само дві третини, верніше, третину оцих от пустих комірок тримати. Ну, якось так. Ясно. Дякую.
Ще є якісь запитання? Це можна брати, що роботи є? Виглядає Михайло так, що немає. Женя, дякую тобі за сьогоднішню доповідь. Слухала, якщо чесно, не все зрозуміла, але слухала. Хто записував, скиньте мені, будь ласка, відео, бо я в дорозі. Я пробував нажати кнопку запису, але я не знаю, що робити далі. Як його скинути кудись на диск, чи що з ним далі робити? Ні, там в тебе є посилання в Skype Business, якщо ти Skype Business записував. Так, де це посилання? Коротше, що мені зараз треба нажати, щоб воно не пропало, записалося? Посилання курування. Воно мало записатися, якщо ти... Блін, в тебе голос пропадає. Запис, то воно записували. Так, воно записалося. В тебе там повинно стіпити. Такий зв'язок тут. Так. До речі, ось тут декілька лінків приведено. Перший лінк – це тут розповідається, як імплементований дікшенері в Python 2.7. Дуже рекомендую, там розповідається, ну взагалі просто статистику, як воно використовується і тому подібне. І друге відео – це Реймонд Хеттінгер, який, власне, і імплементував такий дікшенері в 3.6. Він розповідає, в принципі, за історію там таких от асоціативних масивів, чи, ну, починаючи з 60-х років і, власне, до цієї от версії 3.6. Тому дуже рекомендую до перегляду.